27 лютого відбулася сесія Олександрійської міської ради. На сесії народні обранці розглянули багато важливих для життя міста питань. Зокрема, внесли зміни до міського бюджету на 2018 рік. Провели внутрішній перерозподіл кошторису міста, але головне – виділили гроші на ліки для олександрійців, хворих на цукровий діабет. Основне запитання, яке піднімалося сьогодні під час внесення змін до бюджету – це забезпечення інсулінами жителів міста Олександрія. На жаль, з державного бюджету недостатнє фінансування на цей рік, і багато скарг від жителів саме міста Олександрія про те, що вони не забезпечені цільми ліками. Сьогодні було вирішено питання шляхом перерозподілу вільних залишків міського бюджету, які залишилися з 2017 року, частину коштів виділити на фінансування саме забезпеченості інсуліну. Під час сесії депутати розглянули кілька питань про розроблення детального плану різних територій міста. Своїм голосуванням погодили розробити план території парку відпочинку імені Тараса Шевченка та частини міста у районі проспекту Соборного, площі Соборної та вулиці Григорія Усика. Однак питання про планування території на перехресті проспекту Соборного та вулиці Героїв Сталінграду викликало супротив значної частини депутатського корпусу і так і не було підтримане. За інформацією, яка є в мене в наявності, як у депутата міської ради, то план мав бути розроблений для того, щоб на цьому перехресті була розміщена мийка, автомобільна мийка, причому для вантажних автомобілів. Для мене це не зрозуміло, як це там взагалі вписується в те перехрестя. В нас ми маємо красиве, велике, чисте перехрестя. Хтось планує побудувати там мийку. Тому сьогодні на засіданні міської ради виникло запитання, чи доцільно розробляти генеральний план цього перехрестя і будувати там мийку. Для мене воно також на сьогоднішній день ще під питанням. Депутати переглянули орендні ставки за оренду нежитлових приміщень в Олександрії та скасували пільгові умови оренди підприємству «Укрпошта». Депутат Андрій Коломійцев закликав колег не відміняти пільги та допомогти підприємству, яке належить державі і зараз переживає не найкращі часи. Я мав особисту розмову із керівником Кіровоградської дирекції, з розмови, з яким для мене стало відомо, що останні декілька років «Укрпошта» і Кіровоградська дирекція працюють, на жаль, збитково. З минулого року в Кіровоградській дирекції новий директор, який намагається підвищити рентабельність підприємства «Укрпошти» і наших всіх відділень. Тим не менше, «Укрпошта» намагається подолати свої труднощі і минулого року спрацювала значно краще, ніж попередньо, та збирається нарощувати потенціал. Вони сьогодні підвищують значно заробітну плату по своїх підприємствах, вони намагаються покращувати умови надання послуг, вони планують провести, що стосується Олександрії, капітальний ремонт приміщення центрального головпоштампу, який ми знаємо. Це буде або в цьому, або в 2019 році, але ми всі є свідками, як працюють і в яких умовах працюють сьогодні і поштарі, і в яких умовах знаходяться взагалі ці приміщення. Моє бачення, що їх треба підтримувати для того, щоб вони вкладали більше грошей в свій розвиток. Якщо будуть більше інвестицій, я впевнений, що вони більше будуть заробляти гроші, тому що люди сьогодні багато користуються послугами «Укрпошти», а користувалось би ще більше, якби там були більш якісні, зручні умови. Андрій Коломійцев запропонував підтримати «Укрпошту» та на 6 місяців відтермінувати виключення підприємства із пільгового оподаткування. Депутати пропозицію не підтримали, але згодилися надати «Укрпошті» шанс повернути собі пільги. Міська рада зголосилася на інше, тобто вирішили, що давайте все ж таки встановимо орендну плату, як для інших підприємств, але у випадку, коли підприємство «Укрпошта» забезпечить сплату податків за тих людей, які працюють саме в Олександрії, в Олександрійській міській бюджеті, ми кажемо, за податок з доходів фізичних осіб, то це рішення буде переглянуто. Я думаю, що це для «Укрпошти» буде слушна пропозиція, як компроміс. Давайте розподілимо правильно податки і вам повернуть пільгову орендну плату. На сесії Олександрійської міської ради депутати розглянули також земельні питання, слухали інформацію керівника Олександрійського відділу поліції про стан злочинності у місті та звіти про роботу секретаря та управлінь міської ради.